кошти, зокрема, знімали з резервного фонду, так як рік уже завершується. Резервний фонд, в принципі, у нас був достатньо коштів, ще залишилося на випадок, якщо якісь позаштатні ситуації виникнуть в громаді, я думаю, резервний фонд наш справиться. Але чому все ж таки так склалося питання, чому кошти дані виділяли? Бо звернулося комунальне підприємство «Благоустрій» з листом, воно зверталося і раніше. Тут звернувся профільний зам пару сесій назад і дещо призупинилося питання, ніде воно не піднімалося. А саме чому? Комунальне підприємство «Благоустрій» надає послугу з перевезення по місту саме маршрутними своїми маршрутним транспортом. І Департамент соціального захисту компенсує за проїзд пільгових категорій громадян. Це рішення вже прийнято давно і є методика розрахунку саме кількості, хто відвідує з пільговиків. Звичайно, до даної методики є дуже багато запитань, вона проводиться планово, можна підготуватися до даної перевірки, можна налаштувати так, що велика кількість пільговиків їздить, але і позиція влади, і позиція депутатського корпусу все ж таки підійти до монетизації пільг взагалі, зокрема, якщо говорити про пільгове перевезення. Тому що ми дуже великі кошти затрачаємо на саме дане пільгове перевезення. Є ініціатива як міського голови, так і комунальної комісії все ж таки прийти до того, щоб підприємство, яке надає дані послуги, встановили відповідні пристрої, які будуть рахувати саме пільговиків, які відвідують і користуються даним транспортом. Тоді ми всі відчуємо і будемо бачити фактично, скільки користуються пільгами пільговиків. Сьогодні ми, вважає і влада, і депутатський корпус вважаємо те, що завищену кількість подають, саме надавач послуг надає завищену кількість пільговиків, що користуються даним видом послуг.